прийнято рішення про заборону проведення маркових заходів на території міста на підставі внесення змін до постанови 641, яка регламентує виконання обмежень карантину. Крім того, першим питанням розглядалось питання про перевезення тих шестінгових категорій мешканців міста. І було вирішено винести на розгляд виконавчого комітету питання щодо заборони проїзду громадському транспорті пільговим категоріям на період карантину з 7 до 10 щоденно, крім вихідних військових днів. Учасники бойових дій, правоохоронні органи військовослужбовці, пенсіонери, які працюють в установах соціального захисту та обслуговують надомне населення, співробітники закладів охорони здоров'я та учні загальноосвітніх шкіл. Тобто ці категорії продовжують пільговий проїзд. Концерти, які проводяться в закладах культури там і так далі, і виконують карантинні заходи, ці продовжуються. Якщо в приміщенні можливо організувати температурний скринінг, виконання всіх умов розпоряджень постанови головного санітарного лікаря щодо наповненості приміщень, соціальної дистанції між відвідувачами, то заход не скасовується.